У Хмельницькому парку імені Івана Франка проходить захід, присвячений Дню прикордонника України. Родина Наталії Шепетівки приїхала на свято не за розвагами. Жінка каже, син мріє бути прикордонником, тому вирішили отримати з перших вуст інформацію про вступ та умови навчання. Ми вирішили поступати в Хмельницьку академію прикордонних служб. Приїхали з Шепетівки, хочемо подивитися, як тут, де і що. Нам цікаво, які в них тут є вакансії, які в них тут спеціальності є. Чим діти тут займаються, як чому навчаються. Син Наталії, 17-річний Олександр, розповідає, бути військовим – це мрія дитинства. Хоче бути прикордонником, аби захищати кордони України. Вирішив поступати на прикордонника, тому що це зараз актуально, багато людей загинуло, так що хотів поповнити свої лави прикордонної служби. Тренувався фізично, морально, там проходив всякі різні тести, тестування. Також проходив курси захисту України. Захід організувала Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Прикордонники показують зразки озброєння та бойової техніки. Саме ці експонати користуються популярністю у відвідувачів виставки. Хмельничанка Саша каже, дослідила БТР не тільки ззовні, але й зсередини. Бачила, як там багато сидінь і великий руль. І в самому дилеці там велике таке крісло. Дуже медленно їде. Бо вона дуже тяжова. Другокурсники факультету безпеки державного кордону Дмитро та Володимир демонструють відвідувачам лазерний симулятор двостороннього вогневого контакту, за допомогою якого майбутні прикордонники проходять навчання в умовах, наближених до бойових дій. Сама система включає в себе пункт управління. Ось в нашому випадку це є планшет, сам роутер, який розповсюджує сигнал, і безпосередньо ми – бійці. На нас знаходиться таке екіпірування. Це жилет, кавер на шоломі і безпосередньо озброєння. Лазер, ось, як бачите. У парку проходять спортивні змагання, концертна програма за участю прикордонників, розповідає заступник ректора академії Павло Лисак. Благодійною організацією проведено аукціон на підтримку підрозділів Держприкордонслужби, що виконують завдання з відновлення територіальної цілісності України. Академія організувала такий захід для всіх хмельничан, для гостей міста Хмельницького, для того, щоб вшанувати в першу чергу пам'ять про прикордонників, які боронили державний кордон. Ми вшановуємо сьогодні їхню пам'ять, віддаємо честь, пошану, шановним ветеранів, і діючих військовослужбовців. Зі своїми чотирилапими вихованцями на захід прийшли курсанти кафедри кінології. Другокурсниці Марина та Анна привели своїх друзів Жака та Жанну. Говорять, і дорослі діти залюбки фотографуються зі службовими собаками. Це брат і сестра. Проходимо курс на розшукову роботу. В академії є розплідник, на якому розводять службових собак. У парку відвідувачі смакують страви польової кухні прикордонника. Суміш каш гречаної та пшеняної з м'ясом, хліб власної випічки та чай. Мріють пригощатися, дуже смачна кашка. Наталія Поляниця, Олександр Грішевський. Суспільне новини, Хмельницький.